Про санкції та нові переговорні майданчики з Росією поспілкуємося з дипломатом, колишнім міністром закордонних справ України Володимиром Гриськом. Із нами наживо. Вітаю вас, пане Володимире. Давайте почнемо з санкцій. Наскільки вони пекельні? Те, що сказав Джо Байден, те, що сказала Європа. Ви знаєте, я думаю, що те, що зараз сказав президент Байден, все ж таки вселяє певну надію, тому що його перший указ про санкції був доволі, на мою думку, недієвим. Тепер зовсім інша ситуація. Тепер можна говорити, і це він наголосив в своїй промові, що є єдність між США і європейськими союзниками, а отже Росія буде отримувати те, що ці союзники між собою погодили. Я думаю, що дуже добре, що і Британія сьогодні заявила про серйозні санкції. Зараз Сполучені Штати Америки, я думаю, дочекаємося і санкцій з боку Європейського Союзу, так що зашморг на шиї кволої російської економіки буде затягуватися все сильніше і сильніше. Мінський формат вмер, нормандський формат вмер, але з Росією все одно захочуть говорити. Який же тоді формат можливий? Чи він взагалі потрібен зараз? Ви знаєте, я думаю, що будь-який формат, в якому представлена Російська Федерація, він мертвий. Тому українській дипломатії, мені здається, треба говорити зараз не про формати за участю Росії, а про намагання максимально згуртувати західний світ навколо ідеї про пекельні санкції. От зараз ми першу порцію почули, і таких порцій має бути кілька. І от тоді, я думаю, лише після того дипломатія знову повернеться на арену, бо поки що говорити, чесно кажучи, з Росією нема про що. Сьогодні говорили, МЗС, до речі, теж про це сказало, що готується розірвання дипломатичних стосунків з Росією. Це зараз крок дочасний чи ні? Він був дочасним ще в 2014 році. Так само, як і розірвання дипломатичних відносин, так само і введення візового режиму між нашими країнами і закриття кордону. Ну, на жаль, через відсутність політичної волі цей процес затягнувся на 8 років. Ну, але, як кажуть, краще пізніше, ніж ніколи. Так що я думаю, що це безумовно має відбутися.